У Херсоні знищено військову частину російських військових, пряме влучання. Там раніше була військова частина Нацгвардії, рашисти заїхали туди, за що, звісно, і поплатилися. І впритул до Антонівського мосту окупанти продовжують зводити переправу на Херсонщині. Про це свідчать супутникові знімки від американської компанії Planet Labs. Крім того, британська розвідка зазначила, що швидше за все він буде вразливим для наступальних дій українських військових. І також хлопці з передової вже не тільки намагаються знищити ворожу техніку, але і затрофеїти її, щоб потім використовувати для потреб української армії. Про одну таку ворожу відбиту машину у наступній прямій мові. Ось беха, яку ми затрофили на днях під Бахмутом, назвали її орки Боніфацій. Аналогов нет. Короче, повне говно. Значит, чим унікальний цей подарунок нашим воїнам? Кинули повністю справну. Тільки пляма на акумуляторі була підгорівша, поміняли акумулятор, завели. Повну БК на ходу. Що я вважаю, вона ще послужить нашій армії. До Дня Незалежності. Слава Україні! Героям слава! Наші бійці Збройних сил України дуже кмітливі. Вони винайшли пристрій, яким закидають гранату РГД-5 на відстань 150 метрів за допомогою спеціальної деталі «Мортирка». Або, як кажуть, стакан, яка накручується на дуло автомату АК-74. Вилітає граната завдяки пострілу холостого набоя. Давайте подивимось. Ми з України. Так, випробування у нас «Мортирки». Поставили ми її. Вон, якщо видно, усики трошки тримають. Зовсім трошки. Зараз беремо отакий холостий патрон і пробуємо, що вийде. Маємо чеку. Так, чеку зняли. Оп, тут у нас граната розчекована. Оп, техніка безпечності. Ну що, слава Україні! Героям слава! Вона полетіла. Красота! Вольно. Побачили красу від наших Збройних сил України, будуть бити по окупантах досить потужно і надалі. І, звісно, вигадувати щось цікаве і нове для того, щоб якнайшвидше гнати їх з нашої землі. Це були усі новини на цю мить. Далі Апостроф ТВ продовжує свою роботу. Не забувайте, що у нас є соціальні мережі. Підписуйтесь на них і переходьте, звісно, на YouTube-трансляцію. Пишіть нам свої запитання, ми будемо ставити їх у прямому ефірі.